Комбайнери молотять кукурудзу на полях в Новобіловській громаді. Ці землі орендує та обробляє Чернігівплемпідприємство. Заступник директора з рослинництва Андрій Бондар розповідає, цьогоріч засадили понад 1000 гектарів кількома сортами зернової кукурудзи. У нас карві 3 гібрида і піонера там до 8 гібридів. Цьогоріч збір зернової кукурудзи на їхньому підприємстві розпочався на 3 тижні раніше, ніж зазвичай, каже чоловік. Нині молотять сорт карві 2170. На цьому полі з 1 гектара зібрали 8 тонн зерна. Щоб посіяти за неділю, а щоб зібрати, нам потрібно місяць як мінімум. Тому що ми сіємо 150 гектарів за сутки, а збираємо тільки 50 гектарів за день. Комбайн поміщається до 7 тонн кукурудзи, і виходить, якщо вирожайності 8 тонн, то він кожні 10 хвилин йому потрібна вигрузка. За словами директора підприємства Олександра Вертебного, за цьогорічними розрахунками, для того, щоб вийти в нуль, їм потрібно зібрати з 1 гектара не менше, ніж 5 тонн кукурудзи. Тому врожайність на рівні 8 тонн з гектара вважають хорошою та такою, що дозволяє отримати прибуток. Це не краще. Поля на цих буграх, на пісках, попереду кукурудзи і більше 10 тонн на круг, на гектар. Олександр Вертебний розповідає, коли почали молотити кукурудзу, вологість зерна становила до 15%. Потім пішли дощі, тому зараз вологість становить 18-19%. Перед завантаженням до сховищ або продажем зерно просушують, пояснює директор. Щоб не було ніяких пліснів, нічого не завелось, є 14-13,8 такої вологості, дотримуємося, хай воно краще пересушене буде, чим буде вологість, потім не придумає, що з її робити. Олександр Вертебний каже, для корму тваринам вони залишать близько 400 тонн зерна. Інше піде на реалізацію. За словами директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олега Крапивного, загалом цього року на Чернігівщині аграрії посіяли 423 тисячі гектарів кукурудзи. Особливість цього року – її ранній збір. Взагалі близько 100 днів було без дощів на Чернігівщині, ну, в окремих територіях, то збирання кукурудзи проводилось практично без досушування її. Тобто вже 14% вологи кукурудзі було при збиранні. Нині в області зібрали кукурудзу на 105 тисячах гектарах. Це майже 25% від засіяних площ. Намолотили вже близько 1 мільйон тонн зерна, каже Крапивний. Якщо говорити по очікуваним об'ємам, ну, це десь орієнтовно 3,8-3,9 мільйона тонн кукурудзи. Питома вага кукурудзи коливається з кожним роком, але близько 76-79% всього зерна, що виробляється на Чернігівщині, то це кукурудза. Орієнтовно нам потрібно близько 400-500 тисяч тонн. Все інше – це йде на реалізацію. Ціна на кукурудзу на сьогоднішній день близько 7 тисяч за тонну. За словами директора департаменту, ціни на ринку зерна нині майже вдвічі більші, ніж минулого року в цей період. Марина Кирієнко, Роман Репа, Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.